Вітаю, друзі! Всі ви знаєте культову гру Frostpunk. Нещодавно світ побачив другу частину цієї культової гри, яку випускає студія-розробник відеоігр 11-Bit Studios. Це польська компанія-розробник відеоігр, з якими ми є партнерами. Ми вже проводили з ними декілька зустрічей, спільний проект. Помагаємо теж часами консультувати CV, więc такі rzeczy теж робимо. І co? І так myślę, że będę pewnie jakiś stop. Ти щось на Facebook або взагалі писати, тобто рекламу, тим, чим займаєтесь ви компанія. І зараз вони передали нам спеціальну едицію, колекційне видання Frostpunk 2, яке виглядає ось так, у цьому коробку. Хочу звернути увагу, що це дуже особливе видання. По-перше, таких колекційних коробочків було випущено лише 10 тисяч штук. Тут ось збоку є номер саме цієї партії. Чим вона ще дуже особлива? Те, що саме ось оцей ось примірник, він приїхав до нас прямо із студії у Варшаві. І він, бачите, підписаний всіма працівниками і розробниками цієї гри. Відразу хочу сказати, що це колекційне видання ми будемо розігрувати. Всередині є стікерпаки, брілочки, код до самої гри, який можна отримати, коли ввівши його в Steam, тому що це саме версія для PC. Тут всередині цей коробочок, він світиться, його можна підключити, поставити собі на стіл в якесь місце, його можна навіть використовувати як картину, повісити на стіну. І тут ось ці очі підсвічуються, якщо натиснути на кнопочку всередині. Також хочу сказати, що в свою чергу ми хочемо віддячити нашим партнерам і друкуємо для них на 3D-принтері модель автоматону з гри, яку ми відправимо їм в Варшавський офіс. Ця модель надрукована з пластику. У нас є IT-відділ, який цим займається. І варто згадати, що ми розпочинаємо курс Blender в молодіжному центрі. Тому, якщо комусь цікаво, хтось хоче навчитися розробляти такі 3D-моделі, друкувати їх на 3D-принтері, будь ласка, звертайтеся до нас за детальнішою інформацією. Дякую.